Ілля – студент, здобуває фах автомеханіка. Спочатку отримав посвідчення водія категорії С. Нині пройшов навчання, аби мати право керувати легковим транспортом. Каже, зручно, що його документ є у додатку «Дія». Якщо чесно, я туди їх не встановлював, вони у мене одразу там з'явилися вже. Вот. Я можу його пред'явити, как бы, завжди телефон з собою, я можу показати кому угодно. Артем складає на права, говорить, за теорію у нього відмінно. Зізнається, документами у мережі користується. На блокпостах, будь-які перевірки, в магазинах користуюсь приложенням. Та каже, коли отримає права, буде брати їх з собою. Мені здається, спокійніше буде мені носити, щоб вони були при собі. Мені не складно їх положити в кошелек. І спокійніше буде. У сервісному центрі МВС наголошують, електронне посвідчення водія діє на рівні з паперовим. Як шофер отримав права, за кілька днів вони з'являться у мережі. Документ на порталі «Дія» не побачать власники посвідчень старого зразка. Їм варто оновити дані. Зробити це можна дистанційно. Мати доступ до «Дії», тобто ідентифікуватися через банк, свої персональні дані, місто проживання, вибрати сервіси, центр, в якому він хоче отримати це посвідчення водія, сплатити квитанцію, зробити фото і надіслати на обробку в сервісний центр. Після обробки, якщо всі документи подані в належному стані, друкується в сервісному центрі посвідчення водія. Фахівці кажуть, серед літніх людей така послуга популярністю не користується. По електронне посвідчення до центру звернувся поки один такий шофер. Валерія Сімчихіна, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас».